Інформаційна програма «Южницькі новини» в ефірі. У студії Катерина Погребняк. Вітаю. Коротким анонсом головних матеріалів розпочинаємо випуск. Про результати роботи підприємства за останній рік та плани на майбутнє розповів начальник адміністрації морського порту «Южний» Максим Широков. Южницькі волонтери повернулися із 10-ї поїздки з гуманітарною допомогою у Донецьку область. Наше місто стало учасником велотуру «За мир». 3 мільярди доларів США інвестицій планують залучити для розвитку акваторії Южного. Про це під час прес-конференції 30 липня розповів начальник адміністрації морського порту Максим Широков. Також керівник структури звітував про підсумки роботи гавані у першому півріччі поточного року. Розлогіше у матеріалі Олега Максименка. На тлі загальної ситуації, яка склалася в Україні, підприємства морського порту «Южний» демонструють позитивну динаміку у роботі. Вже у першому півріччі поточного року портові оператори усіх форм власності переробили на 10% більше вантажів, ніж в аналогічний період 2014-го. В абсолютних показниках ця цифра сягає 24 мільйони тонн вантажів. У номенклатурному розрізі провідні позиції традиційно займають руда, зерно та вугілля. Найбільшу частку загального вантажообігу має приватна група компаній ТІС, трохи менше у державного підприємства «Морський торговельний порт Южний». На зріст виробничих показників мають вплив декілька чинників. Окрім звичайних економічних тенденцій, значний поштовх для розвитку портової інфраструктури дала галузева реформа. Із прийняттям закону про морські порти України з'явилися передумови для створення нових морських терміналів, не виключення і акваторія Южного. Появились дополнительные инструменты, когда частный портовый оператор может работать и заходить работать на причалах различные, то ли это государственные причалы, то ли это частные. Появляются новые частные портовые операторы, а у нас их появилось за последние 2 года работы администрации плюс 2 портовых оператора. Вот, и которые, скажем так, дают о себе знать и, скажем так, влияют, скажем так, на грузо, в целом на грузопереработку морской отрасли Украины. Значний приріст вантажообігу вдалося забезпечити завдяки реалізації проєкту з днопоглиблення. На сьогодні заявлена прохідна осадка судна складає 18,5 метрів. Це дозволяє обробляти великотонажний флот безпосередньо біля причальної стінки. Для прикладу, нещодавно біля причалів порту на судно було навантажено 200 тисяч тонн вантажу. Це сталося вперше в історії українських портів. Звичайно, що такі можливості вигідні як для портових операторів, так і для вантажовласників. А адміністрація порту отримує значне збільшення обсягів портових зборів. Максимально используют вот этот вот инструмент 18,5 метров, объявленную осадку, и технологически, и экономически, и для того, чтобы максимально это использовать для обработки судов. Оно дает свой плюс. Мы объявляли о том, что мы видели планируемую сумму дополнительного дохода в виде портовых сборов при отмене скидки на 50%, которую мы объявляли где-то порядка 12 миллионов долларов. Мы ошиблись очень существенно в этой цифре, в хорошем смысле слова ошиблись. Мы пересчитали, по факту мы получили где-то порядка плюс 15 миллионов долларов дополнительного дохода. Нагадаємо, проєкт знопоглиблення передбачає доведення операційних глибин до 21 метра. Наразі його реалізацію призупинено. Як пояснив Максим Широков, це пов'язано із девальвацією гривні. Проєкт вже відкориговано і триває його експертиза. Надалі в адміністрації порту в плани знопоглиблення внутрішнього підхідного каналу у напрямку причалів групи компаній ТІС. Дно углубління каналу в сторону групи компаній ТІС до 19 метрів. Дно углубління маневрової або операційної зони причалов 19-22 до 19 метров и дно углубления возле стенки причалов маневровой зоны причала номер 15 до 16 метров. Это первая стадия, первая очередь, которая будет спроектирована уже в этом году. И в этом году мы предполагаем получить результат этого проекта где-то в октябре месяце, с этим проектом выйти на экспертизу и к концу этого года уже с полученной экспертизой выйти на утверждение Кабинета министров Украины этого проекта и титула. И в следующем году по нашим планам где-то в районе 1 июня, а точнее начало лета, мы надеемся приступить уже к работам по проведению дноуглубления.
Під час прес-конференції начальник адміністрації порту приділив увагу ще одній важливій позиції, а саме стану прилеглої автодорожньої інфраструктури. Неодноразово це питання підіймалося під час засідання Ради порту Южний за участю представників всіх портових операторів та облавтодору. За даними на сьогодні, у порівнянні з 2013 роком, інтенсивність руху автошляхом Одеса-Южне зросла вдвічі, майже до 1000 вантажних автомобілів на добу. У перспективі за 2-3 роки ця цифра може збільшитись ще у 1,5 рази. Тому вже сьогодні необхідно вживати невідкладні заходи щодо приведення дороги до нормального стану і навіть більше – здійснити її повну реконструкцію для збільшення пропускної спроможності. Є однозначно в планах облавтодора, я так розумію, Укравтодора, реконструкція цієї дороги, але на сьогоднішній день весь вопрос тільки фінансування. За вирішення ще однієї дорожньої проблеми взялися приватні портові оператори, які спеціалізуються на переробці зернових вантажів. Вони власним коштом облаштовують спеціальні майданчики для відстою вантажного транспорту, аби позбутися величезних черг, які вишиковуються вздовж старої та нової миколаївських трас. Так Максим Широков повідомив, що компанія ТІС вже у вересні цього року завершить будівництво відстійнику на 1500 паркувальних місць. Подібний майданчик вже облаштувала компанія «Борюваж» на 300 місць. Ще на 200 вантажівок збудує стоянку компанія «Дельта Вілмар». Наші портові оператори теж не просто йдуть навстречу, а то вкладають серйозні гроші для того, щоб нести теж відповідальність як бізнес за ту інфраструктуру, якою вони користуються, і для цього теж, скажімо так, вкладають в це гроші. Наприкінці зустрічі з журналістами начальник адміністрації порту поділився планами щодо середньої і довгострокової перспектив в гавані. За його словами, для реалізації плану розвитку морського порту «Южний» планується залучити 3 мільярди доларів США. Левова частина цих інвестицій піде на розширення саме портової інфраструктури, а близько 10% буде спрямовано на розвиток прилеглих залізничної та автодорожньої інфраструктур. На сьогодні інвестиційний портфель морського порту «Южний» складається з 19 проєктів. Їх реалізація дозволить збільшити річний вантажообіг акваторії до 120 мільйонів тонн, створити додатково близько 3,5 тисяч робочих місць, а також збільшити надходження від портових зборів до 180 мільйонів доларів на рік. Що ж стосується цього року, то прогнози не менш позитивні. До кінця 2015-го очікується вантажообіг у 49 мільйонів тонн, що на 2 мільйони більше, ніж у минулому 2014-му. А це означає, що порт «Южний» і надалі зможе по праву носити горде звання лідера морської галузі України. 5 серпня у підвальному приміщенні будинку номер 23 по вулиці Леніна стався прорив каналізаційної труби. Унаслідок цього підвал було підтоплено, а неприємний запах почав розповсюджуватися навіть на вулиці. У цьому будинку також працює магазин «Фортуна», фотостудія «Шарм» та відділення «Ощадбанку». І через жахливий сморід людям доводиться працювати у дуже незручних умовах. Терплять незручності і їх клієнти. Стоїть дуже поганий запах в відділенні. Так ми обслуговуємо в основному пенсіонерів, ну і інших товаришів. То людям достатньо некомфортно знаходитися в відділенні. Ну і сотрудникам, звісно, цілий день там. Такі пориви стаються вже не вперше. Підприємці та працівники постійно скаржаться у КП МЖКЦ про необхідність замінити застарілі труби. Адже працювати в таких умовах дуже складно. У нас вже в течение 3 років, вот это в подвале, все время течет канализация. Там труби всі згнивші. В отношении нас мы свои трубы все поменяли на металлопластиковые, а ЖЭК – гнилые трубы. Сколько раз мы обращаемся, ходили к начальнику, вроде как слесареб отправят они, сделают они на полдня или на день, и все такая же история. Население жалуется, что дышать нечем, работать они не могут. Это и в «Фортуне» происходит в магазине, и парикмахерской. На місце прибув головний інженер КП МЖКЦ Аркадій Висоцький. Усі неполадки працівники підприємства мають вирішити строком до 7 липня. Тут залишилось 2 коротких участка, які потребують заміни. Те ж саме треба і міняти виходи. Ну, буде повністю обслідування всієї системи, і тоді точно буде удостовлення, треба мені міняти чи не треба. Я думаю, до кінця тижня я цей короткий участок, який залишився в підвальному приміщенні, я до п'ятниці заміню. Южний
Ужниці та гості міста жаліються на кишкові отруєння. На думку відпочивальників, причиною розладів стала морська вода. Адже погане самопочуття і нудота починаються саме після візиту на пляж. Ми зв'язувалися із спеціалістами Комінтернівського міськрайонного відділу лабораторних досліджень. Останній раз вони взяли на аналіз дві проби морської води на відстані 5 та 50 метрів 4 серпня. А от результати дослідження на наявність кишкової палички стануть відомі лише 7-го. Проте, як завірили нас працівники санітарної епідеміологічної служби, тестування проходить щотижня. І досі небезпечних мікроорганізмів у морській воді виявлено не було. А лікарі також радять звертати увагу на правила особистої гігієни. Адже вже не в перший рік збільшується кількість хворих на ротовірусну інфекцію, симптоми якої дуже схожі на отруєння. Южненські волонтери громадської організації «Світломиру» 31 липня повернулися з 10-ї поїздки у зону бойових дій. Вже традиційно вони збиралися привезти гуманітарну допомогу у Красногорівку та Мар'їнку Донецької області. Та цього разу южненцям вдалося відвідати лише бійців 28-ї механізованої бригади. Що стало на заваді реалізувати намічені раніше плани, дізнаєтесь із наступного сюжету. У чергову поїздку волонтери вирушили на початку минулого тижня. Пункт призначення вже давно знайомий, а шлях вивчений. Одного разу у Красногорівку южниці пробиралися навіть повз рев вибухів. Олександр Чоков розповідає, що кожна поїздка має свою особливу історію. Десята теж запам'ятається надовго. Цього разу пригоди почалися у місті Кривий Ріг. Там наші волонтери вирішили об'єднатися з командою місіонерів США і рушити в дорогу разом, пересівши на транспорт колег. Його особливість спеціальні номери. Это волонтерские номера. Специально, когда машина приходит на блокпост, то все возможно должны оказать содействие волонтерам по прохождению блокпоста, по оказанию помощи всевозможной, вплоть до охраны, в общем-то, и сопровождения груза до места назначения. Спочатку волонтери відвідали військову частину. У 28-й механізованій бригаді южненців прийняли гостинно і навіть провели екскурсію. Все нам показали, в общем-то, і де живуть, і показали волонтерські палатки, які якась організація волонтерська дуже багато палаток воєнних предоставила для жилья солдатам. Показали кухню, де вони готують, полевая кухня, бліндажі, які вони копають на случай, якщо треба укритися від вогневого обстрілу там, і так далі, опасності якоїсь. Вот. І коли ми передали речі, ми не тільки преследовали цель передать вещи. Но также было такое в сердце желание выполнить и свою духовную миссию. Это помолиться, конечно же, с нашими солдатами и за каждого солдата. И мы это сделали. А от другий візит вдалим назвеш навряд чи. Славнозвісні номери, про які ми розповідали на початку сюжету, не допомогли благодійникам на блокпості, коли южниці намагалися потрапити у Красногорівку та Мар'їнку. Протягом 3 годин волонтерів перевіряли одразу 3 служби – фіскальна, прикордонна і СБУ. Але усе виявилось марним. Попри оформлені раніше спеціальні документи на проїзд і підтвердження військових з 28-ї бригади, які прибули на місце, южненців не пропустили. И представьте, все это происходило во время дождя, во время ливня. Мы все мокрые. Такая напряженная ситуация. Мы выясняем, почему нас не пропускают. Военные говорят, что они нас сопроводят. С 28-й бригады приехал специально за нами автобус военизированный, чтобы нас сопроводить, наш груз. И никто ничего не знает. Ну, в общем-то, мы дали отбой, мы не хотели накалять эту ситуацию. Єдине, що вдалося зробити волонтерам, це перевантажити повз так званий кордон провізію для мешканців Красногорівки. А це 1,5 тонни рису і 100 буханок хліба. Тому хоч і в такий складний спосіб, але южниці доставили допомогу і вже збираються у наступну поїздку. Добігає кінця 2-й етап конкурсу з озеленення та благоустрою міста. 3 серпня комісія оцінювала території, прилеглі до приватних підприємств. Більшість їх власників роботу з благоустрою проводить щороку. Варто відзначити, що наступний етап конкурсу, а разом з ним і 3-й огляд учасників, розпочнеться восени. А поки наш репортаж про креативний підхід підприємців у питанні озеленення.
Підприємці довели, що вони вміють не тільки надавати послуги, а й красиво та яскраво оформляти свої території. Деякі з конкурсантів просто вражають своїми ідеями. Ось, наприклад, салон краси «Ефедра» вже давно радує око южненців. Біля нього висаджено безліч різноманітних квітів, кущів та дерев. І до того ще й встановлені малі архітектурні форми – камінчики, статуї та навіть зроблені невеличкі стежинки. Щоправда, людям по них не пройти. Ще один салон краси «Індиго» зробив клумби, які навівають японські мотиви. Особливо маленькі деревця, зроблені наче у стилі бонсай. Біля салону теж оформлені декоративні стежинки та встановлено багато камінчиків. Усі елементи декору дуже витончені та доглянуті. Комісії важко оцінювати конкурсантів, адже у кожного учасника є своя родзинка. Дехто показав хороший результат, покращив свої попередні результати. Багато хто дійсно старається, намагається слідкувати, доглядати за своїми територіями. Ми дуже раді, що люди стараються для міста і для красоти. Біля торгівельного центру «Плаза» різнобарвними кольорами майорять троянди, даруючи перехожим духмяний аромат. Але це далеко не всі квіти, що ростуть тут. В основному у нас на цих клумбах рози. От тут, а от там ми висаджуємо петунію, гацанія, потім ці хризантеми, ну і в основному все. А ось Марина Чамлай вже 10 років займається висадженням рослин, і хоча вона не підприємець, але її роботою можна довго насолоджуватись. На маленькій земельній ділянці біля будинку номер 8 по вулиці Хіміків справжнє різноманіття культур. Тут і троянди, і тюльпани, і нарциси, і півонії, та ще багато інших рослин. Але квіти далеко не все, що висаджує учасниця конкурсу. Тут є також яблука, абрикоси, персики, груші та навіть помідори. Марина розповідає, аби створити красу, потрібна любов, турбота та близькі люди поруч. Главное, нам нужна любовь к этому. Когда есть любовь ко всему этому, то все тогда получается, все растет. Цветы – это тоже, как, знаете, как жизнь человека, так и цветы. Надо ухаживать, надо поливать, надо. Мне муж помогает, конечно, я ему тоже благодарна. В этом принимает участие. Вот эту арку, между прочим, он подсказал сделать эту арку, и я его поддержала. И вот, как видите… Другий етап конкурсу добігає свого фіналу, але це ще не кінець. Будемо сподіватися, що і після закінчення конкурсу усі конкурсанти не зупиняться і продовжать привносити красу у наше місто. Адже, як відомо, краса врятує світ. Активними темпами здійснюється будівництво житлового комплексу «Морський». Вже зараз забудовники планують зводити по 1,5 поверхи в місяць, що забезпечить здачу 2 багатоповерхівок в заплановані строки. Сам комплекс будується з використанням якісних і екологічно чистих матеріалів. Детальніше про умови придбання житла та його переваги розкажемо у наступному сюжеті. Обзавестися власною домівкою – це мрія чи не кожної людини. Житловий комплекс «Морський» знає, як допомогти її втілити. У майбутньому на цьому ще запустілому полі виростуть 2 будинки. Першу багатоповерхівку забудовник має на меті здати в експлуатацію вже у лютому 2016 року. Для цього на майданчику у 2 зміни працює 40 будівельників. Сьогодні зводиться 7-й поверх. При цьому спеціалісти використовують найякісніші матеріали вітчизняних виробників. Дом у нас кирпичный, 9 этажей, 10 технический, делаем из красного кирпича, производство Днепропетровского кирпичного завода. То есть этот кирпич у нас действительно красный, вот, кладка делается как идеально по всем современным стандартам. Вот. Окна будут стоять от нашего партнера, от завода «Паритет», то есть самого лучшего завода на Украине. Фасад будет утепленный минеральной ватой, негорючим утеплителем, толщиной 7 сантиметров, что позволит как бы существенно в такое сложное время экономить на энергетике. Що важливо, комунікації забудовник проводить вже зараз. До кінця літа будуть підключені вода, каналізація і електрика. А газифікацію об'єкта буде проведено у жовтні. Мешканці житлового комплексу «Морський» користуватимуться автономною котельною із 6 котлами. Це дозволить їм самостійно регулювати подачу тепла. Також у серпні почалася робота із закладення під'їзних шляхів до багатоповерхівки з інших частин міста. А для максимально комфортного проживання южненців у ще повністю неосвоєному районі на першому поверсі будинку розмістяться магазини, кафе та інші об'єкти соціальної інфраструктури. А приємним бонусом стане оформлення прибудинкової території. У нас закрита територія, огромне пространство придомової території, що у нас дома не розположені друг з другом, вони у нас відділені. Отведена
зона под парковки. Каждый там житель этого дома будет наделен парковочным местом. Также будут у нас детские площадки. Одна из привабливих сторін житлового комплексу «Морський» – його розташування. Южне містечко маленьке, але можливість проживати так близько біля моря все ж таки є не у всіх. А 75% квартир новобуду – саме із видом на море. Це одно- і двокімнатні помешкання розміром від 32 до 65 квадратних метрів із можливістю перепланування. Що стосується розрахунку, то у відділі продажів існує спеціальна знижка для тих, хто може внести усю суму одразу. При условии покупки сразу за полную стоимость получается 9600 гривен за квадратный метр и идет скидка 7% от общей стоимости, если деньги вносятся сразу. Також існує можливість поетапного розрахунку. Що важливо, покупцеві не доведеться переплачувати своєрідний кредит безпроцентний. Возможно, продажа квартир не за полную стоимость, а с поетапной выплатой. Причем первый взнос составляет не менее 25%, а все остальное уже с учетом возможности покупателя уже оговариваются условия, как им удобно, это раскидывается на несколько платежей. Хоча перший дім ще не зведено, 40% квартир вже куплено. Можливо, одне з вільних помешкань чекає саме на вас. А далі про спорт. 3 серпня у Южному стартував 10-й міжнародний турнір з гандболу серед юнаків 2000-го та 2003-го року народження, присвячений 30-річчю заснування цього виду спорту у нашому місті. 14 команд з різних куточків України та ближнього зарубіжжя завітали до спортивного комплексу «Портовик», щоб виявити найсильніших. Про перебіг змагань – репортаж нашої знімальної групи. 4 серпня у спортивному комплексі «Портовик» відбулась урочиста церемонія відкриття міжнародного турніру з гандболу. Господарі змагань, гравці дитячо-юнацької спортивної школи «Портовик» вітали команди з Запоріжжя, Кіровограду, Хмельницького, Полтави, Іванівки, Болграду, Іллічівська, Мелітополя, а також гостей з ближнього зарубіжжя – колективи з Кишинева та придністрівського містечка Чобручі. Генеральним спонсором змагань традиційно стало державне підприємство «Морський торговельний порт Южний». Але чималу допомогу організації заходу надали і органи місцевого самоврядування, і адміністрація морського порту «Южний». Оренда спортивних сооружень, приобретення інвентаря, забезпечення спортсменів проживання і питання – це все ложиться на наші плечі. Але, опять-таки, тут не тільки морський торговий порт «Южний», тому що це все проводиться на мощностях філія АМПУ. Власті міста нам допомагають в розміщенні. Затем, ну, это взаимодействует, наверное, все причастные, и жители города Южный в том числе, если они приходят болеть. Ну, безусловно, это серьезное мероприятие. Приехало около 200 человек. Этих людей надо было разместить, этих людей нужно кормить, создать определенные условия. Все-таки это лето, жара. Поэтому здесь вот эти условия, этими условиями занимался непосредственно город. Я думаю, что это уже стало доброй традицией, эти мероприятия, такие спортивные мероприятия проводить в городе Южном. И я думаю, это будет и продолжаться. Мы будем совершенствовать это направление. И я думаю, что в следующем году мы выйдем на более широкий такой масштаб. В ювілейний для Южинського дитячого гандболу рік організатори змагань згадали усіх тих, хто стояв у витоків цього виду спорту та вшанували хвилиною мовчання пам'ять про першого тренера «Портовика» Іллю Афанасійовича Богданова. У істоків гандболу стояв, ну, как бы, царство йому небесне, я навіть не знаю, як сказати, звісний на весь город тренер дитячий, який потім став тренером взрослой команды, тренером высшей лиги. Это Богданов Илья Афанасьевич, которого, к сожалению, сегодня нет с нами. Конечно, бывший начальник порта Владимир Григорьевич Иванов, честь и хвала этому человеку, который понял, что мальчишкам, которые переехали, либо родились на территории этого города, надо заниматься. Человек, который влюбился в гандбол, а влюбил его в этот гандбол, Илья Богданов. И, конечно, правкому порта Южный, который на протяжении многих лет курировал детский гандбол. Это
Юрий Липский, бывший председатель правкома, Раиса Андреевна Герасименко, экс-председатель ГМ, человек, влюбленный в детей, спортсменов, конечно же, гандбол. И большая благодарность настоящему председателю правкома Сергею Вячеславовичу Маслову, который любит все виды спорта. Он развивает по возможности все виды спорта, и гандбол, и футбол, и плавание, и художественную гимнастику при правкоме порта, и борьбу вольную. Дай Бог этим людям здоровья, дай Бог им сил, дай Бог им взаимопонимания с администрацией порта, которая позволяет выделять средства на детей, на детский спорт, на развитие детского спорта, на проведение вот таких турниров. На урочисту церемонію відкриття турніру завітав і один з перших випускників ДЮСШ «Портовик», а нині депутат Южненської міської ради Андрій Баранюк, який поділився своїми спогадами про минулі спортивні події. У нас мальчика 75-го року народження. Тоді зібрали в групу по заняттю таким новим для нас видом спорту – гандбол, о котором практично ніхто не знав, що це таке, ніхто не відомо. Когда мы уже попробовали, начали заниматься, конечно, это уже получило свое развитие. Вместе с нами параллельно занималась группа девочек. Как бы то, что у нас сегодня, ну, для меня это спорт, который остался на всю жизнь в душе. Ну, на сегодня, кроме депутатского корпуса, конечно, хочется воспользоваться возможностью обратиться ко всем, не безразличным к этому виду спорта, чтобы в нынешнее очень тяжелое время нам надо все-таки помочь нашим детям и помочь нашему любимому виду спорта. Как от лица депутатского корпуса, я думаю, что все, что будет возможно от нас, мы все сделаем. На сегодняшний день, если вы знаете, по результатам последней сессии мы дали согласие на передачу спортивного комплекса городу, и я надеюсь, что город сможет его содержать, обслужить и, скажем так, сделать здесь, ну, центр спорту всієї округи нашої. Окрім розвитку дитячо-юнацького гандболу, у Южному в планах керівництва міста та містоутворюючих підприємств – відродження і команди майстрів «Портовик». Потужні кроки в цьому напрямку вже робляться. Ми над цим серйозно працюємо. І совместно з Сергієм Федоровичем Гриневецьким, як председателем Федерації гандболу Одеської області, ми зустрічалися із директором порту і прийнято рішення. Принято решение, что мы в этом году будем участвовать в высшей лиге чемпионата Украины, не в суперлиге, а в высшей лиге, потому что как бы уже упустили время, и некоторые ребята поуходили, те, которые играли в основном составе «Портовика». Поэтому начнем с высшей лиги, а думаю, в следующем году выйдем в суперлигу. Голова Федерації гандболу Одеської області Сергій Гриневецький високо оцінив ту роботу, яка проводиться у Южному з культивації цього виду спорту. Прежде всего я хочу выразить благодарность руководству города Владимиру Николаевичу Новацкому, руководству порта, администрации, профсоюзному комитету вот за поддержку сегодняшнего праздника. Потому что 30-летие гандбола в Южном – это по большому счету новый этап в истории гандбола, в новейшей истории, если хотите. Потому что раньше это был СКА Одесса, до этого был Локомотив. А вот сейчас, конечно, связано с именем «Портовик». И наша задача вот, проводить побольше массовых мероприятий с тем, чтобы, начиная с самых детских групп, прививать любовь к коллективной игре. Потому что помимо оттачивания мастерства, здесь еще формируется характер, здесь формируются граждане нашего государства. За регламентом турніру 8 команд-учасниць юнаків 2000 року народження поділені на дві групи. За підсумками групового раунду змагання продовжаться за так званою хрестовою системою. Команди, які посіли перше місце у групі, зіграють з колективами, які стали другими. А команди, що посіли третє місце, зіграють з аутсайдерами групового етапу. За підсумками перехресних баталій 7 серпня відбудуться матчі фінальної серії, у яких буде виявлено переможців та остаточно сформується турнірна таблиця змагань. На відміну від доросліших товаришів, 6 клубів, у яких виступають гандболісти 2003 року народження, зіграють за так званою круговою системою. Кожен з кожним. І за підсумками набраних очок в цій віковій категорії також буде виявлено переможця та призерів змагань. Окрім цього, на юних гандболістів чекають і індивідуальні призи за яскраву гру у своєму спортивному амплуа. Турнір триватиме до 7 серпня. Запрошуємо усіх южненських вболівальників підтримати вихованців ДЮСШ «Портовик».
Про підсумки турніру чекайте наш репортаж, який вийде в ефір після закінчення змагань. А 5 серпня у Южному відбувся традиційний товариський матч між командами ветеранів гандболу Одеси та місцевого портовика. Збірну Одеси представляли майстри та заслужені майстри спорту ще Радянського Союзу. Адже на українських та міжнародних турнірах ця команда виступає у віковій категорії 50+. І минулого сезону стала срібним призером чемпіонату Європи в Празі. Про перебіг матчу репортаж Сергія Денісова. Ветеранів Южинського гандболу цього дня представляли спортсмени, які в різні роки захищали кольори команди майстрів клубу «Портовик». На ігровий майданчик вийшли як гравці, які вже завершили свою спортивну кар'єру, так і ті, хто продовжує виступи на гандбольних аренах. Серед відомих гандболістів минулого у складі збірної Одеси на майданчик спортивного комплексу «Портовик» вийшов і голова Федерації гандболу Одеської області Сергій Гриневецький. За регламентом товариської зустрічі суперники грали два тайми по 15 хвилин. Перший тайм потужно розпочали гравці Южинської збірної. Вже на перших секундах ветерани «Портовика» провели вдалу атаку та вийшли уперед. Одесити відквитали один м'яч, але далі гра пішла під диктовку господарів майданчику. За три хвилини до завершення першої половини зустрічі рахунок на табло був 7-2 на користь южнинців. До кінця тайму «Портовики» та «Одесити» спромоглися провести ще по одній результативній атаці і відправились на перерву з рахунком 8-3. Другий тайм розпочався з голу ветеранів «Портовика», але після цього господарі майданчика розслабились, чим скористались гості з Одеси. За 5 хвилин до завершення матчу рахунок стає 10-8, але южнинці збільшують відрив до 4 м'ячів, після чого збірна ветеранів Одеси бере тайм-аут, який пішов на користь гостям. Спочатку одесити скоротили розрив до мінімального, а на останніх секундах після ще одного тайм-ауту зрівняли рахунок в матчі. У підсумку бойова нічия 13-13. Один з найкращих у складі ветеранів «Портовика» в цьому матчі Віктор Ладика поділився своїми враженнями від гри та планами на найближче майбутнє. Ваше впечатление от сегодняшней игры ветеранской, как вот не мучает ли ностальгия по гандболу, по «Портовику»? Ну, конечно же, мучает ностальгия. Конечно, очень было приятно встретиться, во-первых, конечно, с ребятами со своей команды, с бывшими одноклубниками. Ну и поиграть с мужчинами, которые блистали ранее на гандбольных площадках. Очень интересная игра получилась, правда, позитивный такой момент. Где вы сейчас, чем сейчас занимаетесь? Ну, на данный момент я дома сейчас, жду приглашения. Команда на данный момент в Южном. Поддержу форму с командой «Портовик». Ясно. Ну и вот как бы планы на дальнейшее, что думаете вот дальше? Продолжать спортивную карьеру или... Ну, хотелось бы продолжить, что здоровье позволяет, хотелось бы еще поиграть. Еще точку рановато ставить. Також враженнями від гри та спортивними планами поділився і голова Федерації гандболу Одеської області Сергій Гриневецький. Что касается сегодняшней игры, ну, мы проводим игру категории 50+, к которой мы себя относим, к подготовке планового чемпионата Европы в Ницце, который состоится с 1 по 6 октября. И у нас вот на август-сентябрь запланирована серия игр. Конечно, в области и в ближайших, так сказать, окружении найти такую команду, которая бы могла выступить в категории 50+, крайне сложно, поэтому нам приходится играть вот с молодежью 30-35+. Но это нас только стимулирует, вдохновляет и заставляет быть в хорошей форме и рассчитывать на успех. Ну, не кажется, что вам сборная, кажется, ветеранов ГК «Портовик» немножечко где-то поддалась из уважения, просто... Ну, это говорит о том, что они настоящие гандболисты и понимают, что им тоже будет 50 и 60. За грою майстрів-ветеранів спостерігали і учасники 10-го міжнародного турніру з гандболу серед юнаків 2000-го та 2003-го року народження, який триває у Южному. Молодим спортсменам було пізнавально перейняти досвід метрів гандболу, щоб у подальшому втілити його у своїй ігровій кар'єрі. Сподіваємось, що подібна спадкоємність поколінь вже найближчим часом дасть новий поштовх для розвитку гандболу у Южному. 25 липня 2014 року пішов з життя 14-кратний рекордсмен Гіннеса, відомий грузинський спортсмен, веломандрівник та громадський діяч Джумбер Давидович Лежава, який започаткував рух «Всі за мир». Та своїми чисельними подорожами по різним країнам світу закликав людство до життя без війни. Його справу продовжив співвітчизник Нодар Берідзе, який минулого року вже подорожував шляхами України і цього року вирішив повторити велотур «За мир» в нашій країні. У Южному грузинського мандрівника зустрічала наша знімальна група. Кілометри шляхів вже залишив за своїми плечима Нодар Берідзе. 26 червня він стартував з Києва від посольства Грузії в Україні. Спортсмен вже побував на заході нашої країни, також завітав до Одеси. В його планах подолати 5 тисяч кілометрів, відвідати усі обласні центри нашої держави, пропагуючи мир, який зараз вкрай необхідний Україні.
Окрім цього, у своїх подорожах Надар Берідзе допомагає знайти людей для проєкту «Жди мене» та закликає до здорового способу життя. Мир нужен в срочном порядке, надо прекратить войну. Я не эксперт, я не политик, я не могу вам как бы дать следующие рецепты или там что как должно быть, но надо, чтобы войны как бы отошли в сторону и международные организации там и так далее, чтобы там урегулировали конфликт и чтобы было не стрельба на Украине, а созидание и мир. Чистое небо. Также нагрузка данного велотура, естественно, восстановление пропавших связей между людьми. Это программа «Жди меня». Я являюсь доверенным помощником программы, волонтером в 20 странах. За 8 лет я нашел уже более 500 человек. Значит, и также опять нагрузка данного велотура, миссия как бы, это здоровый образ жизни, спорт, велосипед. 4 серпня Надар Берідзе завітав зі своєю місією у Южне. Мандрівника зустрічав міський голова Володимир Новацький, який поспілкувався з грузинським громадським діячем, показав йому наше місто і розповів про історію Южного та перспективи його розвитку. Володимир Новацький високо оцінив ту місію, яку взяв на себе Надар Берідзе. І приємно пообщатися з такими людьми, які об'їжджають всю Україну в столь непросте час для України. А они смелые люди и физически здоровые, поэтому несут мир по городам нашей Украины. Поэтому я думаю, что такими вопросами нужно заниматься. Это только стимулирует народ к объединению. В подальших планах Надара Берідзе, якими він поділився з Володимиром Новацьким, організація міжнародних велоперегонів «За мир» по маршруту Україна-Білорусія-Росія. Следующий этап, значит, данного велотура – создание велосипедной сотни по маршруту Киев-Минск-Москва-Киев. Как бы хотели в этом году, значит, к моему приезду в Киев, чтобы сразу стартовало, но исходя из того, насколько будет грандиозная нагрузка, насколько огромная организационная работа и так далее, это, скорее всего, будем осуществлять в следующем году. Даст Бог, за это время стрельба прекратится, мы будем закреплять мир и будем как бы работать в этом направлении. Свій велопробіг «Всі за мир» Надар Берідзе планує символічно завершити 24 серпня у Києві, коли вся Україна святкує День Незалежності. На цьому в мене все. У цій студії зустрінемося вже у суботу, 8 липня, коли в ефір вийде підсумковий випуск новин. До побачення!